У Кам'янському особливого навчання та турботи потребують сьогодні майже 800 дітей. Їхні батьки мріють про заклад, де діти зможуть опанувати корисні у побуті навички та соціалізуватися. Ми обратились к Андрію Леонідовичу з просьбою, щоб для наших діток, взагалі для діток міста, отремонтировали помещение, чтобы детки могли, скажем так, обучаться нужному и, так сказать, ремеслу. Мальчики, чтобы по мужской части обучились, розетки там, допустим, прикрутить, да, девочки, гончарная мастерская. То есть вот, ну, наши детки, они очень как бы нуждаются в этом, вот, чтобы они развивались. Ремонт приміщення, де планують розмістити майстерню для особливих дітей та організаційні моменти майбутнього навчального центру. Ці питання обговорили на робочій нараді посадовці і фахівці, які працюватимуть з особливими дітьми. Детальний план майстерні розроблять протягом місяця. Від міського голови отримали завдання забезпечити позаурочну діяльність дітей-інвалідів. І з цією метою ми ведемо ставку гурткової роботи саме в цьому навчальному закладі. Під час діяльності гуртків різних напрямків діти зможуть реалізувати себе і, звичайно, релаксувати, проходити реабілітацію позаурочний час. Василь – дружина, викладач. 30 років працює з особливими дітьми. Своїх вихованців навчає токарної справи по дереву та практичних ремісничих навичок. А паралельно прищеплює любов до рідних землі. Вона у чудових виробах, що створені дитячими руками. Маю бажання дітям надати свою майстерність, щоб вони вміли щось робити, були корисні для нашого суспільства. Ми адаптуємо їх до звичайного життя. Першу у Кам'янському майстерню для особливих дітей планують відкрити у новому навчальному році. Ірина Акімова, Альона Вєтрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».